Так, ребята, ми зустріли щось, ну, непонятний склєт. Ми тут копали, хотіли черевиків знайти, а ось все. Просто подивіться, все. Вухо, череп, ось все, череп. Виходить, це череп, ось все, вухо, хвіст. Воно якесь... А ну переверни. Воно якесь страшне. Ось можна побачити ці лапи. Це... Я не знаю, що це водиться таке страшне. Ну то, що тут то такий череп. Це більше всього пугає. Мені кажеться, це пришелець. Або якийсь новий вид тварини, про які ніхто не знає. Капець. Просто подивіться на нього. Потримай його. Фу. За хвіст. Та ні, так. О, диви, в нього навіть бівні є. Поверни. Поверни. О, все. Ні-ні-ні, в другої сторони. Диви, в нього зуби навіть є. Отак тримай, так. Дивіться, воно напоминає, як на чужого, як чужого іначе. Ось ось зуби якісь, повернеться на другу сторону. Або це якийсь, я чесно не знаю, що це таке. Воно якесь, ну це явно, це 100% не миша, ребят. Хай тут буде.